Резолюцію з вимогою підвищити соціальні стандарти в Україні сьогодні презентували на парламентському комітеті з питань соцполітики. У засіданні взяли участь пенсіонери, ветерани Другої світової війни та громадські активісти з усієї країни. Нардепи запевняють, що соціальна підтримка малозабезпечених верств населення в Україні зараз вкрай низька. Перший вопрос. Прийняти постановлення об отмені повищення ціни на газ и моратория на повышение тарифов. Второй вопрос – это отставка, Супрун и остановка, аудит и исправление ошибок реформы здравоохранения. Третий вопрос, который задают везде, здесь простые люди на улице, вопрос, как выжить на ту мизерную пенсию, которую платят сегодня и которую планируют платить в 2019 году.